Над агробізнесом із Волочиська, який вище Волині у турнірній таблиці. Зараз проходить передача, здавалося б, проходить на Коломойця. Коломойць до кінця біжить у цьому епізоді. І що тут? Арбітр призначає пенальті? На домашньому двічі відзначився з точки А Мішель Кололо. І досить переконливо він переграє з точки Андрія Новака. 1-0 на користь Волині у цьому поєдинку вже на 5-й хвилині. Дуже швидко відкриває рахунок команда Василя Сачка. Найпершому для Волині в весняній частині чемпіонату Кололо. І зараз простріл Артура Рябова. Кололо приймає м'яч, відкочує у бік. Не забиває Амбросій Чачу, а Василь Француз виносить м'яч із лінії воріт у цьому епізоді. Дуже хороший момент у Волині. Розсипалася оборона. І зараз буде подача від Чачу. Йде подача, пробиває головою В'ячеслав Шарпар і подвоює рахунок у цьому матчі. 21 хвилина і 2-0 на користь Волині. І рано чи пізно це може дати свої плоди. На Прикарпаттю зараз іде удар. Пробивав у цьому епізоді, схоже, що Роман Дитко. Так і є. Головою, і це досить небезпечно було. Кололо з м'ячем у штрафному майданчику відкочує на Шарпара. Шарпар ще на Коломойця. Можливо, ця передача вже лишня була. Зараз він пропонує себе партнеру, підхоплює м'яч. Показує арбітр грати далі, можливо, там було порушення правил проти Оренчака. Йде простріл до штрафного майданчика, Оренчак. Відзначився він з пенальті. І на 21-й подвоїв його. Ні, не Роман Дитко, який щойно пробивав, з якою коментатор коментує. І зараз подача, дальня стійка, скидка Чачуа, і не вдалося все-таки переправити цей м'яч у ворота. У цьому матчі, адже має він вже жовту картку. Чачуа віддає на В'ячеслава Шарпара. Мартинюк. Передача на Хому, і тут рятує свою команду Віталій Неділько. Волинь вигравала, потім пропустила два м'ячі, тому і зараз розслаблятися господарям поля не потрібно. Сіаваш з м'ячем у штрафному майданчику прострілює. Навіть мені здається, що намагався пробити Сіаваш. Кома, Волошинович, хороша передача Волошиновича направо. Удар по воротах. Давайте десь дивитися. Сіаваш у нас два забитих м'ячі має. Хоча там і гольових передач вистачає. Зараз удар Кузьміна. Ще одна спроба ці корабелі. Також перенесений. Ще перенесений матч четвертого туру. Ну а у нас звучить фінальний свисток у цьому поєдинку. Після першого тайму рахунок так і не змінився. 2-0 на користь Волині. Завдяки голам